Ну так ми красили. Ззаду машина на прикритті була. З мигалками, з аварійками, все. Ми красили і ззаду удар. Все, а вони п'яні, неадекватні повністю вдвоє. П'яні були там? Водій взагалі втік, а пасажира витягли, вон, забрали десь там на скорій. Ну, вони взагалі не в адекваті повністю. У вас все вімкнено було, тобто світло, щоб... Зрозуміло, ще й зараз. Вон, так воно все вімкнуте і є. Ззаді стрілка, знак. Направлення движення, зброс, і я ж кажу, все мигало, но так, на великій швидкості рухались, удар був, ну, потужний. Так, нормально, тому що, подивіться, машину зім'яло так, що і нашу теж. Лише погляньте, якої сили був удар. Передня частина автомобіля повністю зім'ята, але це не завадило водію швидко зникнути з місця пригоди.